Друзі, я всіх вітаю. Не зважайте, будь ласка, там бачите в кутку кадру, носочки мотиляються. Це у нас відволікаючий такий маневр. Цей етер є дещо розважальним, пізнавально розважальним. Завтра у нас буде серйозний етер, зручне для вас час, обов'язково. Завтра ми поговоримо про серйозні питання, загальну обстановку, стратегію, що правильно, що неправильно. Це буде широке звернення для усіх і ворогів, і друзів, і побратимів, і ті, хто ще не визначився з тим, чи треба до чогось долучатися, чи треба щось робити, чи треба просто сидіти, або просто сидіти та усіх критикувати, при цьому нічого не пропонуючи. Завтра ми будемо так би мовити, з того, що вже накопичилось. Завтра буде серйозний етер, повторюю, зручне для вас час. Я думаю, десь у вас буде, може, 6-7 вечора, 8 вечора, не так пізно, як зараз. На жаль, я вибачаюсь, в мене обмежені поки що можливості. Будемо розмовляти про стратегію, загальну стратегію боротьби, про загальну стратегію перемоги, для того, щоб ми отримали результат. От. А сьогодні я хочу, мені на очі попалося, в стрічці вискочила пост людини, яка в мене в друзях. Ця людина, щоб ви розуміли, вона в мене в друзях на моєму головному акаунті, тобто на цьому, з якого я зараз веду цей репортаж, і також на моєму запасному акаунті. Ця людина попросилася до мене в друзі. Людина мешкає в Тель-Авіві, написав. В нього там, я не знаю, скільки людей, там не більше 200 людей, які за ним якби читають його. І він в мене в друзях. І от я прочитав не повністю, я тільки почав читати і швидко продивився стрічку людини. І він, як я розумію, він постійно проти приватизації, проти якийсь там... Тобто я так розумію, що це людина з тих табору соціалістів, справжніх соціалістів, які так, за так звану соціальну справедливість. Ці люди не розуміють, їх ніколи ніхто не навчив, що існує просто справедливість. Повинна бути справедливість. І справедливість повинна бути однаковою для усіх, тому що Бог, він, God created everyone equal. Правильно? Бог створив всіх однаково. От. Так, шкарпетки мене трошки відволікли, ну давайте будемо продовжувати. Давайте, я буду читати його пост. Він вважає, що, не знаю, де він знаходиться, в Тель-Авіві або в Україні. Я бачу у нього світлини з Майдану 13-14 року. І, як нам відомо, Майдан не призвів до покращення життя українців. Як це не дивно, да? Це була революція начебто, але вона не була закінчена. Чому вона не була закінчена? Чому немає наслідків жертовності багатьох людей? Я думаю, що ми побачимо відповіді в цьому статті, чи як це назвати, в цьому пості цієї людини. Ось що він пише. Ця людина в мене в друзях. І ну, я впевнений, що коли за ним лише на більше 200 людей слідкує, то я до нього в друзі не просився, просився він до мене. Ось що він пише 16 липня. Шановні друзі, багато з вас чули або навіть підтримали рух Рустама Ташбаєва та кандидата від цього руху Івана Бубенчика. Ташбаєв називає свій рух народним, а метою президента від народу. І таким чином змінити Україну і повернути її народу. А ось тепер давайте розберемося. Ага, тобто до цього це те Ташбаєв, що декларує, воно не зрозуміло, а от тепер ми давайте розберемося. Ну, давайте розберемося. Мене здивувало ще на початку руху, коли делегатам на перший конгрес Ташбаєв запропонував помитися, щоб не смердіти у залі. Також були дані вказівки, як одягнутися і що взути на ногу. Ось воно відношення до народу. Шановний пан, не розумієш, що це не відношення до народу, це не має абсолютно нічого з відношенням до народу, це має відношення до сучасної корпоративної етики, яка
цій людині явно невідома, тому він навіть не розуміє, про що йде мова. Наприклад, я не можу зосередитися, коли поруч зі мною сидить людина, від котрої йде неприємний запах. І я думаю, що це так у будь-кого, теж таке є. Тому із-за того, що в мене вже були такі декілька раз проблеми, коли людина і побратим, і нормальна, начебто адекватна людина, але дивишся по одягу, і людина миється раз на 3 тижні влітку в Києві. І ця людина приходить в офіс, і треба обговорити щось серйозне, а я, наприклад, ну, зосередитися на чому серйозному не можу, тому що ну, цей, ну, від людини просто смердить, її не навчили. Тому я одразу попередив, щоб ми на це навіть не відволікалися. І це не має значення, і абсолютно це не має ніякого відношення до народу. Тобто автор тут у нас намагається одразу згуртуватися, да? Пам'ятаєте, 3 ознаки радянської людини. Одна з них – це ототожнити себе з народом. І от проти народу стоїть якась противага, да? У вигляді Ташбаєва, який цей народ не поважає. Факт того, що Ташбаєв відмовляється від свого комфорту, да, якогось американського, заради народу України, звісно, не згадується. Ну, добре. Були дані вказівки, як одягтися і що взути на ноги. Так, бо деякі люди можуть приїхати в в'єтнамках, наприклад, прийти на конгрес. Я думаю, що це людей треба навчити було б цього. Певно, він вважає охайним узбеком, а українців смердючим бидлом. Ну, тут знову маніпуляція. Людина просто в мій рот вкладає слова, які я ніколи не казав. І я не розумію, чому я більше узбек, ніж українець. Я цього не розумію. Наприклад, українською мовою я спілкуюсь так, як ви чуєте, а узбекською мовою я не знаю жодного слова. Також в Україні я мешкав, ну, не знаю, більше 20 років свого життя, а в Узбекистані я не мешкав жодного дня. Ну, при цьому називати мене можна узбеком, а проти мене ставити як протилежність українців. Тобто людина одразу ставить, подивіться на цю ну, маніпулятивну, це звично, це дуже для них, цих людей вважається нормальним. Одразу розставити всіх по різні там сторони барикади, Ташбаєв окремо від українського народу, Ташбаєв також ну, там, образити може чи якось принизити за національною ознакою, да? Зробити акцент, що це є узбек, він не українець. Тому у людей вже повинні виникнути якісь думки з цього приводу. Як не крути, а це залишилося фактом. Тобто він намалював строумен, да? Пам'ятаєте цю логічне мислення, він нам намалював нам страшилку, яку ставлять на городі, і тепер він ще називається фактом. Ну, ви ж визнаєте, що це тепер факт. Ні, шановне, це не факт, це лише плід ваших хворобливих фантазій. Далі він пише наступне. Після обрання кандидатом у президенти знов ж таки єврея Івана Бубенчика, і пише, українцям пороблено. Іван Бубенчик у нас єврей? Ну це щось нове, ну добре. Почалися відбуватися дивні речі. У кількох групах на ФБ запрошували усіх бажаючих приєднатися до руху. А що тут дивно, я не розумію. Відбувся конгрес. На конгресі люди провели праймеріс. З 12 кандидатів голосами відкритого голосування, практично 140 конгресменів, було обрано одну людину. І коли конгрес скликався і збирався, був оголошений принцип. Ми гуртуємося навколо тої людини, яка переможе в праймеріс. Ніхто не знав, хто це буде. Головне принцип, алгоритм дій, який був запропонований, і він виконався. Ми обрали цього єдиного кандидата, ми гуртуємося навколо нього, так, і ми запрошуємо всіх інших навколо нього гуртуватися. Що тут дивного, які це дивні речі, я зрозуміти не можу. Для мене, наприклад, дивні речі, коли з'ясовується, що президент, який в результаті революції прийшов до влади, має офшорні рахунки. І нація, окремо країни, нічого з цього приводу не робить і не зробила. Бо нація, наприклад, Ісландії, коли почула, що прем'єр-міністр, який прийшов до влади під час революції, має офшорні рахунки, тобто ховає гроші від податків в своїй власній країні, він наступного дня вже не був прем'єр-міністром. А в Україні президент, як був президентом, до з'ясування цього факту, так, після з'ясування цього факту їм залишився. От для мене це дивне. Ну, добре, може хтось в дивах розбирається краще за мене. Розпочали агітацію та збір коштів на заставу. Це теж диво, да? Людину проголосили, що це буде кандидат, що ми хочемо, щоб ця людина потрапила в бюлетні,
згідно закону України треба зібрати заставу, згідно законів, які приймали люди, яких ви обирали, ну не знаю, кого безкоштовно, кого за гречку, але кожен на цьому несе свою відповідальність. Ви обирали людей, які прийняли цей закон у 2004 році, якщо я не помиляюся, зібратись заставу. І ми намагаємося виконати ці закони, і це чомусь є дивним. Ну добре. Може, я не знаю, в Тель-Авіві може якось по-іншому. Я там не був, я там не знаю нікого. При спробі дізнатися програму або хоч про наміри Ташбаєва отримали в кращому разі матюки або навіть бан. Ну, шановний пан, який в мене попросився в друзі, да, і він в мене в друзях, чомусь він бреше, я не знаю. Тих, хто цікавиться програмою, людям пояснюю, що програма ще не опублікована, вона готується і вона буде випрацьовуватися цілою командою з участю Рустама Ташбаєва, з участю Івана Бубенчика і з участю головного політтехнолога України, народу України. Бо Іван Бубенчик буде спілкуватися з різними людьми в різних регіонах країни і тільки тоді буде фіналізуватися програма, яка буде запропонована на розгляд другого Національного українського конгресу, задача котрого буде цю програму затвердити, прийняти. Це пояснюється всім. Хто не почув, я ще раз це пояснюю. Скільки ви нарахували матерних слів зараз, і скільки із вас я зараз забанив за це? Робіть свої висновки самі. Питати нічого не можна, тільки хвалити Бубенчика. Ну, розумієте, от людина бреше і не червоніє. І брехня – це те, що довело Україну до цього стану. Ну, нащо? Нащо проситися в друзі, якщо ти готуєшся обіляти когось лайном? Це брехня. Це не здається, що це якийсь цинічний вчинок? Це вчинок підступний і підлий якийсь, не? Не здається? Мені так здається. Ну, добре. Питати нічого не можна, тільки хвалити Бубенчика. За що саме хвалити, також не питати. Незручні питання або коменти модератори зразу видаляли. Я погоджуюсь з тим, що десь модератори там могли лютувати, да, когось банити. Ну, цих модераторів, ну хто не розуміє, давайте я вам поясню. Ці групи, ніхто не призначав людей в ці групи, це перше. Ніхто не віддавав команду створювати ці групи. Ці групи – це є прикладом самоорганізації українського народу. Український народ, який він не затурканий, загноблений, да, там, зневірений, він вміє самоорганізуватися. Цього українського народу не забереш. Це в крові в цих людей, в генах, в коді нації. Ці люди самоорганізувалися, створили ці групи. Вони лютують там іноді. Так, хлопці і дівчата, які критикуються, я ж їх не привіз з Техаса, я їх не привіз з Аризони. Це ваші співвітчизники, це ваші сусіди, однокласники, це ви так одне до одного відноситеся. Якщо вони до вас відносяться жорстко, то це проблема не Рустама Ташбаєва, це проблема суспільства, якому ці люди належать. Я, навпаки, навчаю всіх бути трошки більше толерантними, але коли з людиною з'ясовується, що вона не прийшла щось для себе нове впізнати, хоча б для того, щоб просто зробити для себе висновок і зрозуміти, чи це його справа, чи він буде долучатися, чи це не його справа. Це можна зробити спокійно, нікого не обзиваючи, нікого не принижуючи. Ну, коли людина приходить і починає під виглядом простих запитань, намагається людей спровокувати на щось, то цих людей потім банять. І на це ображатися просто я не бачу ніякого сенсу. Ну, таке діло. Я спробував напряму зв'язатися з Ташбаєвим, щоб врешті умовити його опублікувати програму. Шановний Вадим Романенко, може ви мені писали, бо я отримав десь від 200 до 500, від 200 до 500 повідомлень на день. Я не пам'ятаю, що ви мені писали, і чесно вам кажу, відверто, я не пам'ятаю, що я вам відповів. Ну я не можу опублікувати того, чого ще немає. І трошки раніше я пояснив чому. Тому що ми не запрошуємо Пола Манафорта і не платимо йому з крадених у української нації грошей $8 мільйонів за те, що він нам підготує політичну програму. Ми її готуємо самі, ми до цього цим не займалися, ми намагаємося скласти разом досвід людей, які хоч щось знають про гідне життя, яким воно повинно бути, правильно?
І ми намагаємося цю програму створити. Вона ще не, її ще не створена, і вона опублікована буде тоді, коли вона буде готова для розгляду суспільства. І вмовляти Рустама Ташбаєва, щоб він опублікував програму, начебто Рустам Ташбаєв її в торбу таку писану сховав і нікому не покажу. От в мене є програма, я нікому її не покажу. Ну це просто смішно. До речі, багато що буде в цій програмі, можна дізнатися абсолютно відкрито, не вмовляючи Рустама Ташбаєва, а піти на його сторінку і подивитися етер. Правильно? Ну добре. Як Ташбаєв говорив потім у своїх відео, різні неадекватні дебіли лізуть не у своє діло і заважають справу. Програму мов пишуть. Ні, її не мов пишуть, її пишуть. Мов. Не треба вживляти слово там, де ну, програму пишуть. Вона не написана, тому вона не публікується. Да, дуже багато людей, я їх називаю рятівники людства. Вони пропонують врятувати все людство. Вони мені розказують, як в Америці погано, причому жодного дня вони не перебували в Америці, і більшість з них навіть ніколи не мала загранпаспорта. Вони мені розказують, як в Америці погано, і як Америку, і всю Європу, і все людство треба порятувати. От, і почнемо, вони почнуть свої наполеонівські плани з України, звісно. От, тому, так, ці люди, вони трошки заважають, бо вони не мають жодної гадки, про що вони розказують. Розумієте? Тому, да, я таких людей називаю там кулібінами, а в особливо хронічних випадках дебілами. Я запропонував, якщо рух народний, то давайте усі разом носити пропозиції. Ні, шановний, пропозиції будуть носити люди, насамперед, які знають, як виглядає гідне життя. Ви, як виглядає гідне життя, ви особисто, пан Вадим Романенко, не знаєте, тому що ви проти приватної власності. Ви за так звану народну власність. І нещодавно я мав суперечку з одним з своїх однодумців, побратимів, і він, я задав йому дуже просте питання. От ти хочеш поставити оцей завод і дати долю власності цього заводу кожному громадянину України, да, оці от соціалістичні оці ідеї, да, як завжди. Вони дуже популярні, бо всім же хочеться, ну, на халяву мати дольку десь якусь, да, щоб десь щось було. От. І я його питаю, ну цей завод, якої форми власності він буде? Бо їх існує у світі лише два. Державна або приватна. Будь-яку форму власності, якщо ви розглянете, це буде або державна, або приватна. Він каже, і він так крутить хвостом, сказати не знає, що, і каже, народна буде. А, кажу, народна, ти вже нову форму власності придумав. Ну, народна, наприклад, Гранд Каньйон парк є народним, американським, да? Або Єлоустон, або ще якийсь, ну, тому він державний. Там державні рейнджери ходять, вони з бюджету отримують зарплату на те, щоб підтримувати цей парк у нормальному стані. Є, повторюю, державна або приватна. Якщо людина проти приватної власності і за державну, то ця людина будує Венесуелу, Бразилію, в кращому випадку Грецію. Я пропоную побудувати Каліфорнію, яку, якщо відокремити від Сполучених Штатів Америки, хто не знає, Каліфорнія стане сьомою державою світу по могутності своєї економічної потенціалу. Я пропоную побудувати Техас, який настільки розумно поставлено уряд і економіка штату, що коли всі штати відчували регресію в 2008 році, ще нещодавно приблизно щось було, Техас продовжував розвиватися. Розумієте, я хотів вчора-позавчора показати вам просту зупинку для відпочинку в Техасі. В туалет зайти, вам все показати, весь цей мрамор. Все це, як воно зроблено, там, вибачте, це просто мрія, щоб таке було в Україні. От що я пропоную побудувати. Ну, люди, які не розуміють елементарних принципів, вони пропонують будувати Венесуелу. А я вважаю, моя політика, вона дуже проста. Я вважаю, що український народ занадто вже настраждався, щоб бути учасником нового. Незрозуміло, чим він закінчиться, ну, я знаю, чим соціальні експерименти соціалістів закінчуються. Вони закінчуються черговою руйнацією економіки, руйнацією держави і черговим кризою.
О, щось з'явилося. Так, друзі, тут просто під'їхав якийсь трак, став, і в мене, дайте я спробую, бо в мене тут нічого немає, ні штативів, нічого, я намагаюся. Так, ну добре, давайте далі по тексту будемо йти. Ви зрозуміли те, що я намагався сказати. Я пропоную побудувати Каліфорнію, а не Венесуелу. І люди, які не жили гідним життям, вони навіть не знають, як виглядають. Вони можуть лише мріяти і пропонувати якісь речі, які не перепровірені. Я вважаю, що Україна і український народ достатньо намучилися вже, щоб робити черговий експеримент, який не зрозуміло, а мені зрозуміло, з того, що я вивчав по соціалістам, лібералам так званим, все таке, чим це закінчується. Тобто він пише, я запропонував, якщо рух народний, то давайте усі разом носити пропозиції. Ні, не треба усім разом носити пропозиції. Пропозиції будуть вносити люди, які знають і бачили гідне життя багато років, сплачували податки в розвинутих країнах, да, з розвинутою економікою і армією, і незалежністю. Іван Бубенчик буде вносити свою лепту, і також дуже важливо, розмови будуть і зустрічі Івана Бубенчика з представниками українського народу, з українським населенням. Но це робиться для того, щоб зрозуміти, щоб мати контакт з народом і зрозуміти, окрім того, що ми вже розуміємо теоретично, що повинно бути зробити в першу чергу, зрозуміти бажання, побажання українського населення зробити в першу чергу, змінити, що є у стані в такому вже кризовому, що далі вже нема куди. Ми це розуміємо теоретично, це треба також практично. І ці зустрічі, вони будуть, звісно, впливати на політичну програму. Якщо це є щось ненародне, ну то тоді я вибачаюсь. У вас народне, я не розумію, у вас так дуже сильно оце народне, слухайте, ну там воно на схід, якщо поїхати, там є дві такі так звані республіки, і чомусь в кожній з них кожній з них, зверніть увагу, є слово «народна». Луганська – народна. Донецька – народна. Ось ця народність декларативна, вона вся от звідтіля йде. Соціалісти, да? Марксісти, більшовизм, все державі. Бо якщо буде приватна власність, будуть багаті і бідні. Ви що? Так? Хто ледащо? Хто алкаш, буде бідним. Ну, це те, що я тут бачу. А хто працює як бджілка, повинен бути багатим. Да, отака от соціальна несправедливість повинна бути. А у вас повинна бути соціальна справедливість. Да? У всіх карточки на хліб, там на молоко. Це я вже проходили вже, да, народи ці соціальну справедливість таку. Я запропонував, якщо рух народний, давайте усі разом носити пропозиції. Реакція була блискавична, модератор не пропустив публікацію. Я все зрозумів і вирішив перевірити Ташбаєва на народність. Написав публікацію, де закликав внести у програму націоналізацію стратегічних підприємств. Комуніст – це наше все, да? Я повторю для тих, хто народився в танку, це така з гарматою і гусеницями, да? І в шапочці така чорна з сосисочками такими, такий радянський такий танкист, що жодного стратегічного підприємства Сполучених Штатів Америки в країні з самими могутніми збройними силами на весь світ немає, жодного державного підприємства. Вони всі приватні. Ну добре, ну у нас кулібі не знають як краще, звісно. Програма націоналізації стратегічних підприємств, мотивація, вони працюють на кишеню олігархів, в першу чергу Ахметова. Податки майже не платять і прихватизовані усупереч Конституції. Принцип класичного американського капіталізму не має нічого спільного з тим, що на території України існує беззаконня, яке дозволив над собою український народ. Як наслідок того, що, по-перше, більшовицької окупації багато десятків років, людей зробили освіту академічну, яку їм дають у вигляді формул, але на розуміння social studies, да, або економічних якихось питань, бо люди стануть розумними, люди б стали занадто розумними і почали б питати у радянського уряду, а чого це ми запроваджуємо не саме ефективну модель економіки. Щоб люди цього не казали, їх цьому не вчили. Це просто було вирвано з контексту, да? Забрано
І наслідки ми по сьогоднішній день бачимо цього, да? Що люди можуть бути математиці, фізиці, в радіоелектрониці, професорами ходячими, да? А в елементарних речах, наприклад, що президент є найманим менеджером, ці люди, поки революція не грохне, да? Нічого не розуміють. От. І що відбулося далі? Публікація протрималася кілька хвилин. Да, шановний, ваша комуністична публікація протрималася декілька хвилин, тому що ми комунізмом і його різновидами не займаємося. Нас це не цікавить, ми знаємо, чим це закінчується. Коли фабрики робочим, а земля крестьянам. Ну, декоративно, а насправді все в руках держави. Ми це знаємо, чим це закінчується. От. Коли посипалась лайк, її видали в Ташбаю. Ой, звідки ви знаєте, що Ташбаєв кермо крутив цей момент? У Ташбаєва нема часу навіть найблизьким соратникам вчасно відповісти. Но Ташбаєв, як яструб, слідкував за якимсь Вадимом Романенко, у котрого є аж 173 читача, щоб, не дай Боже, не пропустити те, що розвалить вщент рух Ташбаєва. Ну-ну. Він казав мені, я не збираюсь відроджувати у СССР. Так, да, я не збираюсь. Тільки не у СССР, бачите, у вас проскочило те, до чого ви звикли. У РСР це називалось. Українська Радянська Соціалістична Республіка. А тут ви російською мовою це написали. Отже, за його думку, Україна з державними стратегічними підприємствами – це дуже поганий, це комунізм. Так. На мою думку, це комунізм з державними підприємствами. Тому що в державних підприємствах буде державний менеджмент український і інших національних етнічних груп. Не будемо всі переліковувати. І коли вони стають на ці посади, що вони роблять? Вони шукають додаткові шляхи свого власного збагачення. І далі що наступає? Далі наступає корупція. Корупція наступає. А Ташбаєв хоче, щоб Україна робила сучасні підводні човни, щоб Україна запускала ракети у космос. Хто не знає, НАСА – це державна агенція, але жодної ракети НАСА не побудувала без участі приватних компаній, які будували ці ракети. Задовго до Елона Маска все те, що відправляло астронавтів на місяць, було побудовано приватними компаніями. Ну, наші кулібіни знають, що це повинно бути державним. Як же так? Байконур! Гагарін! Космодром! Держава повинна все це контролювати. Ви що? Як це контроль? Як це удавку зняти? Ви що? Та вони всі поздихають від того, що буде забагато кисню людям. Ні-ні, треба їх здавити, щоб так відчували, куди йти, направляти, от туди треба йти. Мій друг каже, силіконову доліну треба зробити в Україні. Я кажу, яким чином? Ну, треба зробити таку, от, щоб державна така була організація, яка буде направляти. Я кажу, а ти взагалі знаєш, що таке силіконова доліна? Да, це такий центр технологій в Америці. Кажу, а взагалі, ти знаєш, ну, форма власності яка в силіконовій доліні? Він такий, ну, мовчить вже, ну, на цьому його знання вичерпано, да? Ну, я, мені ж не шкода поділитися, я йому поясню. Силіконова доліна – це поле таке було, поле, да? Його розділили на ділянки, і ці ділянки, той, хто перший їх розділив, кому вони дісталися колись, да? Перепродав. Потім ті перепродали далі, а на сьогоднішній день кінечними власниками цих земельних ділянок приватної землі стали приватні компанії. Ці приватні компанії стали кучкуватися одне біля одного, тому що там їм було зручно по податкам, по тому, щоб на роботу приїхали співпрацівники і все таке інше. І так стала так звана силіконова доліна. І вона ніякої стратегії не розвиває. Там всі вони, приватні компанії, тихенько одне від одного захищені законами держави про комерційну таємницю, який навіть держава не може піти і спитати, а що це ви там розробляєте? Це дикість, да, ви ж звикли. Як це держава не знає, що там розробляється? Держава повинна знати все. Держава повинна знати, коли ви пішли, сіли на унітаз і чим саме ви підтирали свою сраку. Як це так, да? А от так. Саме так. І вони там сидять і метикують, і в них комерційна таємниця, а потім з'являється Apple, да? iPhone,
перша в світі, чи ще щось. Чи Тесла якась, чи ще щось. І держава до цього не має абсолютно ніякого відношення. Держава лише дивиться за тим, щоб ніхто не прийшов і нічого в них не віджав, бо держава гарантує захист приватної власності. Оце називається держава, оце називається Силіконова доліна, і це називається відносини між ними. Но наших людей, які хочуть, щоб Україна була сучасною державою, і вони на мітинги ходять, і все, вони не розуміють. Вони просто не розуміють. Секундочку. Hello. What is it? Yes, sir. Door 11. I got it, yep. I will. I will, thank you. Bye-bye. Бачите, треба встигати все, да? І економіку іншої країни піднімати і це. Так. Ця людина дуже далека від економіки, політики та здорового глузду. Я далекий. Ще раз, дайте я ще раз. Бо я ж не читав це, я читаю з вами разом. Ця людина дуже далека від економіки, політики та здорового глузду. Ага. А людина, яка, мабуть, в житті загранпаспорта ніколи не мала, і яка пропонує комуністичні засади, вона дуже близька до політики, економіки, здорового глузду. Ну хай буде так. Ну я, значить, я розказую людям без глуздя. І те, що робиться в Америці, і взагалі американське суспільство, це суспільство без глуздя. Давайте будемо називати речі вже своїми іменами. Да? Цей загниваючий капіталізм, ну, і негри вони б'ють. Вони б'ють негрів постійно, коли негри за свої права тут протестують. Воно йде негр. Що він не протестує? Дорогенька, що він не протестує? Іде собі йому пофігу на все. Так. Він гарно водить вантажівку і мріє про якесь тепле крісло в уряді. Шановний, в мене це крісло, щоб, ну, щоб ви розуміли, в цьому кріслі, як вам показати, там така кнопка справа, там я включаю або обогрів, або кондиціонер. І в мене оце крісло, яке коштує $600 Сполучених Штатів Америки, оце крісло, в ньому кондиціонер навіть, ну, зроблений. В мене в попу дує прохолодне повітря в Аризоні. Мені не треба тепліше або холодніше за це. Мене воно влаштовує повністю. Розумієш? Тепле крісло в уряді. В уряді треба не на крісло сидіти. В уряді треба на ногах своїх стрибати і дуже багато роботи робити. Ну це американський уряд. У вас може якийсь другий уряд. Я коли був в Конгресі, в білдингах різних державних, я не бачив, що там оце сиділи в кріслах і за столом і це всі розмовляли. Ні, там всі на ходу. На ходу якось швидко все проходить, бо ні в кого нема часу. Всім треба щось багато встигнути зробити. Ну, у вас свої поняття. Далі стало ясно, чому Ташбайн не опублікував програму. Ага, тобто версія того, що програма не готова, не проходить. Ташбайн її, падло, сховав. В трубочку скрутив, як декларацію незалежності, засунув собі дупу і ходить з довольним виглядом. Нікому її не показує. Таке падло, да? Падло головати. Ну, ми ж знаємо, що чесно не може бути. Ми брехунці і всі брехунці навколо нас, да? Ташбаєв точно брехунець, бо він ще ж якийсь українець там такий незрозумілий. Там, то він американець, то він узбек, то ще щось. Він вирішив спочатку назбирати кошти у довірливих українців. А коли 2 мільйони гривень буде зібрано, поставити їх перед фактом. Ось знайомтесь і міняти нічого не можна. Ну, правильно, не можна. Не можна приїхати на другий національний український конгрес і своїм голосом змінити. Нічого не можна. Нічого не можна. От перед фактом поставимо, викарбуємо в камінні і оце лоба розібійте, і тільки так буде. Ну, я не знаю, мені вже навіть не смішно. Це або хронічна форма у людини. Може людина, я намагаюся ще не принижувати сильно, бо я ж теж людина, я можу образитися і почну, знаєте, ви ж знаєте, ви бачили ті етери, да? Що я можу, дорогенько, да? Не робити? Добре, я буду стримуватися. Сміється сидить. О. Виманюючи останні копійки у нищих українців, Ташбаєв мріє збудувати в Україні рай для олігархів. Шановний, ви дебіл? В Україні вже збудовано рай для олігархів. Це капець.
Україна є раєм для олігархів. Його вже збудовано. А то ж маємо хоче його, що? Куди ж його далі будувати? У вас же по телефону визиваєш бригаду, приїжджають, хочеш тетушки, хочеш Нацгвардія, хочеш поліція, якщо ти Ахметов, або ти Медведчук, або ти Пінчук, або ти ще хтось, якщо ти олігарх, тебе, тобі треба закон, ти Порошенко, тобі приймуть закон. У вас рай побудовано. Ось тобі офшори, ось тобі Мальдіви, ось тобі народ, який можна активістів відокремити і забити монтіровками. Ви що, ви в Америці можете когось відокремити і забити монтіровками? Шановний! Боже, це якийсь, ну, delusional, це, ну, це ж шизофренія така, коли людина собі щось там вже таке намалювала, і це ходить там, і нікого не бачить. Ви таких зустрічали на вулиці, вони йдуть, прямо на вас натикаються, бо вони, в них там іде розподіл потоків. А в кишені 5 гривень останнє. Я набрався терпіння, все-таки вислухав один з його останніх етерів. Він говорить, бізнес контролювати не можна. Ще знизимо податки для великого і середнього бізнесу. Ні, я не казав, я не відокремлюю. Я сказав всім однакові податки. Шановний, ви навчіться сприймати інформацію адекватно. Вушка ось є. І навіть текстові версії моїх етерів люди готують. Самі самоорганізувались, там якось розшифровують. Ідіть, читайте, якщо не почули. А можна це перемоточку включити, ще раз прослухати. Ви ніде не побачите, що Ташбаєв відокремлює малий бізнес від середнього та великого. Або навпаки. Ташбаєв за весь бізнес каже. Однакові всім податки, щоб не колупатися і не розбудовувати величезний державний апарат для того, щоб нам з'ясовувати, який великий, який невеликий, а це починається корупція. Бо один з великим прийде і скаже, зробіть мій бізнес невеликим, бо там друге оподаткування. А коли оподаткування однакове, цього просто не може навіть виникнути. Ну то ладно. Бізнес контролювати не можна, ще знизимо податки великого середнього. Вільний продаж землі, Боже, страшне яке, приватизація усього та вся. Це те, що американці зробили, да, це, ну, це маячня, щоб ви... це повна маячня. Те, що зробили американці, вони ж все приватизовано. Ну дебіли, дебіли, дивіться, дебіли. У них водій отримує, ну я зараз буду щось міняти щодо своєї зарплати, бо я вже з'ясував, що 7,5 тисяч водію, це, ну я працюю за копійки, мені всі сказали. Хлопче, ти що робиш? Ти життя своє витрачаєш, ні на що. Іди, працюй за нормальні гроші. Це дебіли створили такі умови для якихось водіїв. Да? Як у вас кажуть? Якийсь водій. Ну добре, ну вони дебіли. А це у нас людина розумна, вона знає як. Олігархів відсторонимо від влади, але підприємство лишиться їхнє. Все буде як в Америці. Повинні бути мільярдерів та багато іншої маячні. Ага, ну іншої маячні. Те, що я кажу, те, що в Америці, це маячня. Ну добре. Почну з олігархів. Яким чином їх теж бають збираються ізолювати від влади? Я вже розказував 10 разів, ну, навчіться сприймати інформацію. У них бізнес, у них гроші, вони куплять любого президента. Ну, якщо вас можна купити, то є люди, якісь купити не можна. Коли люди, які побачили смерть, або усміхнулися смерті в обличчя. Такі люди, є така категорія хворих на голову, ну, типу Ташбаєва, Бубенчика, да? Які за зброю хапаються, коли інші просто колупаються в носі або попкорн їдять. Да? Оці підорвані на голову люди, от їх, з ними дуже важко, бо не розумієш, знаєте, вони не вписуються в загальні оці, скільки коштує, да, щоб купити. Ну, вам це не зрозуміло. Ви таких людей просто не зустрічали, я розумію, буває. Це саме обіцяв на Майдані Порошенко. Ага, треба паралель провести, щоб тепер порівняти Ташбаєва та його рух та однодумців з Порошенко. Да? Якщо Порошенко... Слухайте, так у Порошенка є дві ноги і пісюн між ногами. У вас, пан Вадим Романенко, є дві ноги і пісюн між ногами. Ти порохобот! Клятий! Ти що? Відріж пісюна! Ти повинен відрізлятися від пороха! Ні, ну а, що... Ні, ну, а як це доказувати? Я вибачаюсь. Я вибачаю. Стратегічні підприємства ніколи не були збитковими. Вони можуть поповнити державну скарбницю, забезпечивши нам високий рівень життя. Пан Вадим Романенко, хочеться нічого не робити, а щоб державні підприємства високоприбуткові забезпечили вам високий рівень життя. А то халявщики, я не можу. Неефективність державного керування – міф олігархічної мафії. Да, саме так.
державне керування було в Радянському Союзі, а в Америці державного керування не було. Чим закінчила клята загниваюча Америка і чим закінчив могутній непохитний Радянський Союз? Ну добре. Боже, де ці динозаври совковські? Вони колись, ну колись вже, ну на відпочинок хоча б. Я не знаю, нам треба на Мальдівах всією українською нацією скинутися, купити якийсь острів і всіх цих динозаврів туди хай відпочивають. Ну а що? За який хер Ташбаєв збирається поліпшити нам життя, якщо ці грошові потоки він не бажає повернути народу? Які грошові потоки? Так ви скажи, ви ж прямим текстом кажете, ви хочете сидіти на грошових потоках. Ташбаєв не збирається вам нічого повертати, забезпечувати. Ташбаєв збирається вас звільнити. А там ви поділитесь на тих, хто піде собі заробить, і на тих, хто буде тільки язиком лячкати, згадувати, як було класно в Радянському Союзі, і прозябати в злиднях. Ось як буде. Так, мене вже другий раз, мені треба їхати. Hello. Yeah, yeah, okay, okay. Give me a minute, yeah. Thanks. Друзі, я вам далі розказав, ага, ну він тут, ну коротше, знайдете. Пан Вадим Романенко в мене в друзях, на всіх аккаунтах. Не буду розфренджувати, не буду банити. Такий страшний дракон Ташбаєв, який всіх банить. Ну чомусь пана Романенка він банити не буде. І, ну, підійдіть далі, почитайте. Він розказує. Ташбаєв мовчить, як контролюють бізнес США. Ташбаєв про це вже півтора року розказує. Як? Мінімально контролюють бізнес США. Його не контролюють. Бізнесу США не дають знахабніти і стати олігархічним. Оце, що в США робить держава. А бізнес вона не контролює. Як видирають податки з горла усіх без виключення. Про що ви розказуєте? У мене податки за 16 рік ще не заплачені. Я ж не відправляв, так? Я відправив 17 і 15. 16 в мене ще лежить. А 15 я 3 роки не відправляв. А в Америці, шановний пан, який загранпаспорта ніколи не мав, я вже не питаю, скільки ви днів, не кажучи про роки, промешкали в США, скільки років ви сплачували податки, що ви такий спеціаліст у нас по податках. А ви знаєте, як платяться в Америці податки? А як вони контролюються, як їх видирають, не знаєте? А я вам скажу, а всі податки платять добровільно, а перевіряє IRS, могутня служба податкова американська, кожного з 10. Щоб скоротити державний апарат, вони не перевіряють кожного платника податків. Вони перевіряють виборочно одного з 10. І всі це знають. І знають, що є шанс, якщо ти щось збрешеш, попастися. І на цьому все тримається. Вам це не зрозуміти. Ви звикли до колючого дроту, вишечок, овчарочок і з ППШ в тулупах. Ось до чого ви звикли. І щоб якось функціонувала держава могутня без цього, ці люди просто не уявляють. Я за таку програму не голосую, вам не раджу. Це буде пісєць державі. Ага, а у вас не пісєць державі. Ну, добре. А в американську лікарню краще не попадати, до кінця життя не розрахуєшся, він розказує. Ви коли були останній раз в американській лікарні? Ви що таке страхова медицина взагалі чули? Не ясно. До речі, наміри Ташбаєва, як дві краплі води співпадають з програмою Саакашвілі і мають також американський присмак. СБУ теж так думає, що ви працюєте. Що? Я кажу, СБУ теж думає. СБУ теж так думає? Ні, ну просто один навчався в США, а другий 20 років податки платив в США. Тому, ви знаєте, деякі їх думки можуть співпадати. Бо ці люди, да, Ташбаєв, Саакашвілі, вони якось бачили, як виглядає гідне життя. І в них є якесь розуміння того, яким саме чином воно розбудовується. Ну, добре, мене американська економіка зараз кличе, щоб я встав там задом і щоб мене розвантажили. Думаю, Ташбаєв розраховує на американські гроші та бачить себе ставленником Вашингтону на Банковій. Да, я ставленник, я взагалі проєкт. Я проєкт. От зараз відкриття від Ташбаєва на весь простір інтернету. Я втомився всі ці роки носити дві ці маски, прикидуватися, брехати, оце, щось себе корчити. Я проєкт, пояснюю кого. Я є проєктом моєї мами і татусі. От я проєкт, все. Дякую за увагу, проєкт з вами прощається. Завтра, ну це такий жартівливий був ЕТР, завтра у нас серйозний ЕТР по
стратегічним питанням у, скажімо так, плані розгорнення подій останніх та деяких коментів навіть досить відомих політиків. Дякую за увагу і всього вам на кращого.